Не тільки комфорт відвідувачів, а й потреби тварин. Саме такої ідеології дотримуються у Харківському зоопарку, що зараз на фінальній стадії реконструкції. За задумом архітекторів, у зоосаді буде реалізована ідеологія планування території за сучасними стандартами. Проект реконструкції вперше був представлений у 2016 році на конференції Європейської асоціації зоопарків та акваріумів – ЕАЗА. Для тварин створюються умови, що максимально наближені до дикої природи. Для мешканців будуть просторі вольєри з натуральним наповненням, відповідні ландшафти і водойми з водоспадами. Наприклад, в розпорядженні слонів в старому зоопарку була територія в 1500 квадратних метрів, а після реконструкції загальна площа королівства слонів збільшилася більш ніж в 5 разів – до 8000 метрів квадратних. У новій будівлі для тварин з'явиться басейн і водоспад, в відкритих вольєрах – освіжаючий душ. Важливо, що покриття на підлозі і у внутрішніх, і в зовнішніх вольєрах буде піщаним. Раніше в будівлі слони стояли на бетонному покритті. Наразі у зоосаді мешкають 2 слони – дівчинка Тенді та хлопчик Аун. Вони ровесники, обом по 23 роки. Тенді – перший із слонів, яка народилася в незалежній Україні, а саме в Одесі. А до Харкова приїхала у 2000 році. Аун народився в Нідерландах. Цікаво, що в перекладі його ім'я означає «різдвяний переможець». Відвідувачі зможуть спостерігати за тваринами в безпосередній близькості завдяки оглядовим майданчикам. З метою безпеки тварини будуть відокремлені від людей штучними ровами з водою. У всіх експозиційних вольєрах будуть розташовані відеокамери, що дозволить співробітникам вести постійне спостереження за тваринами. Реконструкція у Харківському зоопарку проходить під пильним оком фахівців з Європейської асоціації зоопарків та акваріумів, найбільш авторитетної організації подібного профілю. Вимоги, що висуває ЄА, за наближення до природних умов, враховуються під час створення тієї чи іншої території для тварин. На сьогоднішній день Харківський зоопарк є кандидатом на вступ до асоціації, а повноцінне членство буде отримано вже після відкриття. Так, Харківський зоосад стане першим в Україні, де є такий рівень. Марія Соловйова та Євген Клочко, Харківські Ізвістя. Главные новости Харькова, Харьковские известия. Комментируйте, ставьте лайки, дизлайки, подписывайтесь на канал. Смотрите и обсуждайте актуальные новости Харькова.